где раненые? Самоходом? Нет, бабушка не может идти. Терпим, терпим. Я знаю, что больно, бабуля. Все, надели, так и несите. Все, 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 заносите, надели, надели, да? Заносите, заносите. Давай, давай. Коли ти в населений пункт кидаєш кап 500, кап 250, не розуміти, що постраждають цивільні, ну неможливо. 19 червня росіяни посунули на Торецьк та сусідні міста. Усі взялися за евакуацію, зокрема і загони поліції «Білий Янгол». Сотня, півтори людей за день виїжджали, були евакуйовані, тобто бувало і таке. Поки що прилетіли по капа. То може поруч впасти кап, артилерія, ну будь-що. От кожна евакуація, вона не дає розслабитись. Зі слів Павла Дяченка, речника Нацполіції Донецької області, евакуація – це постійний ризик і для самих правоохоронців. Ух ти, йолки! Приїхали забирати поранену жінку після обстрілу, забігли в будинок, почали обробляти її рани, перематувати, ну, щоб потім її транспортувати. Слышать на вулиці якийсь то шум, потім чують, що вибух. Вибігають на вулицю, їм прямо під автівку скинули вибухівку з дрона. Здорова машина. Не можу проїхати. За даними місцевої влади, у Торецьку станом на кінець липня залишається приблизно 3 тисячі людей. Я тут народився, я тут і помру, нікуди не хочу їхати. І все. І от, ну це переважно літні люди, вони от так кажуть. Та взагалі бомбежка така, що встанеш, вроді проснувся, мені тут вдома, того-того, дев'ятиэтажка. Спілкуємося, наприклад, з дідусем з якимось, да, там, ну, умовно дідусь, і кажемо, ти бачиш, от, що на сусідній вулиці ця бомба зробила? Там просто там 5 приватних будинків немає, під нуль майже. Ну так, да, бачу. Ну так, а ви ж розумієте, що може бути так? Ну, будемо надіятися, що такого не буде. Окрема проблема – евакуація дітей. У Донецькій області вже давно запровадили їх примусову евакуацію із міст, наближених до зони боїв, зокрема і в Торецькій громаді. Для малечі готують спеціальний захист і підтримують психологічно. Поліція одного разу зустріла у розбитому Нью-Йорку дітей-сиріт. Під'їжджають до будівлі, виходить жіночка, троє дітей, і каже, допоможіть, там у мене така проблема. Та яка у вас проблема? Та от діти, а тиждень тому у них мати померла від хвороби. А батько де? Та батько вже давно помер. І всі в шоці, як? Тобто діти знаходяться в Торецьку, діти сиріти. У Торецькій громаді офіційно не лишилося дітей, але інколи малечу просто ховають від правоохоронців. Так було спершу у Бахмуті. Деякі родини залишаються вдома на свій страх і ризик. Про таку сім'ю Завдіївки розповів поліцейський. Хлопці приїжджали, керівництво поліції приїжджало до жінки з маленькою дитиною. Приїжджали, вмовляли виїжджати. Вона ні, стоїть біля дверей, біля будинку, я нікуди не поїду, я цей дім будувала, я, все буде нормально. І в цей же день вночі, чи надвечір, ну результат такий, що дитина і бабуся, які були в будинку, все згоріло. Часом люди погоджуються виїхати лише коли гинуть рідні. Такий випадок у Бахмуті вразив поліцейського. В день ми приїжджаємо, забираємо її загиблого чоловіка. Ну, його, він вийшов на двір покурити, попалити, і одразу прильот дуже сильно чоловіка, ну майже розірвало. І вже цього вечора телефонують на службовий номер, у кожної групи окремий службовий номер, у кожної евакуаційної групи, і кажуть, така-та адреса, евакуюйте жіночку, вона все погоджується, і ми приїжджаємо на цю адресу, і такі вже під'їжджаючи, так ми ж тут вчора чоловіка забирали, а це її чоловік. Аби вмовити людей виїхати, поліцейські застосовують різні методи. Коли телефонують за людину родичі, а ти їх просиш, щоб вони записали відеозвернення. Тому що в тих містах, де немає світла, води, газу, немає мобільного зв'язку, люди не можуть між собою спілкуватися. І коли люди вже не спілкувалися, наприклад, місяць, або півтора, або два, і коли ти на мобільному телефоні, да, показуєш відео рідної людини, воно працює. Також поліція не відмовляє в евакуації тварин. Якось на Лиманському напрямку загін «Білий Янгол» провів цілу спецоперацію, щоб вивезти ще й корів.
Люди виходили в інше місце вночі, переводили корів. Вже зранку група під'їхала. Разом ці грузили, штовхали цих корів в машину. Вони там навіть випадали, майже випадали. Там ці двері зачиняли, але результат є. Люди в'їхали. Найбільше мотивують історії врятованих дітей, каже Павло Дяченко. З деякими дітьми евакуйованими, ну навіть я товаришую в соціальних мережах. Ви знаєте, можливо, там, як то так сказати, це такий крутяк, коли ти бачиш цей фідбек. От коли дитина з цієї родини старша виставляє себе в соцмережі, я йду за малою в школу. І це, напевно, те, що надихає наші групи працювати. Євгенія Гончарук з Донецької області спеціально для Громадського радіо.